І до нашої студії сьогодні завітали Андрій Скороход, голова Завадської районної організації Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України та Олександр Квасо, лідер волонтерського руху Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Доброго ранку, вітаю вас у нашій студії. Ну, перше питання хочу спитати про Товариство Червоного Хреста у нас в Миколаєві. Чим займається товариство, яку допомогу надає, хто до вас може звертатися? До Товариства Червоного Хреста може звертатись будь-який громадянин, який потребує допомоги. Товариство займається підтримкою хворих на туберкульоз, хворих на СНІД. Тобто, за всі таких питань. Все ж таки, як до вас звернутися допомогою? Хто це може бути? От, давайте от детально роз'яснимо нашим телеглядачам цю процес звернення. Тобто, які мають бути умови? Тому що от ви кажете, да, от хворі, дійсно, багато хто хворих є на ту чи іншу хворобу, але не кожен звертається до Червоного Хреста. От давайте от більш детально поговоримо, хто це може бути за допомогою до вас звернутися. Для того, щоб звернутися за допомогою, треба завітати до Офісу Червоного Хреста в Миколаївської обласної організації. Він знаходиться проспект Центральний, 21, ну і там вже з'ясують, яку допомогу можливо надати, ну і що саме потрібно тій людині, яка звернулася. Я знаю, що нещодавно, 18 квітня, святкували всі товариства, склали 100-річчя Червоного Хреста. Я знаю, що були організовані заходи у нас на Соборній площі в Каштановому сквері, ви показували людям, як надавати першу допомогу. От розкажіть трошки детальніше, що це було, як це відбувалося? Вам слово. Так, була досить велика акція на 100-річчя Червоного Хреста. Ми провели тренінги з першої допомоги. До речі, користуючись нагодою, хочу запросити всіх миколаївців охочих звернутися до офісу та пройти курси першої допомоги. Також ми розказали про діяльність Червоного Хреста, познаходили нових волонтерів. Ну і також, користуючись нагодою, запрошую всіх долучатись до нашого руху. Нам потрібно волонтери, роботи дуже багато, людей дуже мало, тому всі охочі. Це не залежить від того, є медична освіта, немає медичної освіти. Я, наприклад, системотехнік морської інфраструктури, але я голова Заводської районної організації. Тому всі, хто мають бажання допомагати людям, можуть долучатись до нас, з нами весело. Також ще волонтерство – це така річ, яку можна поєднувати з працею або з навчанням в школі або в університеті. Тобто можна паралельно поєднувати, так? Можна і допомагати, і десь працювати. Так, можна приділяти цьому декілька годин на день, і це вже буде якийсь вклад та допомога у розвиток. Я так розумію, що Червоний Хрест така, знаєте, служба екстреного реагування. Да? Якщо, не дай Боже, щось трапилось, от як побудована система допомоги саме Червоного Хреста в тому чи іншому випадку? В зв'язку з критичною ситуацією в країні, так, у 2016 році були створені при обласній організації групи швидкого реагування. Це спеціально підготовлені люди, які надають першу допомогу під час якихось заворушень або під час якихось трагедій. Також надається допомога, якщо станеться якась надзвичайна ситуація, туди виїжджає група швидкого реагування. Також там вже є забезпечення для людей у харчуванні та в забезпеченні умов для життя, гігієнічні набори. Угу. Тобто, якщо стається така ситуація, Червоний Хрест дуже швидко на це реагує. Ну, так само, коли на Намиві був взрив дому, тоді Червоний Хрест надав допомогу з речами, також забезпечили психосоціальну допомогу та матеріально допомогли людям. Так, хочу спитати вас, ви як лідер волонтерського руху, я так розумію, ви займаєтесь тим, що до вас звертаються люди, які хочуть допомагати. Як це, люди звертаються, не всі ж з медичною підготовкою, так, як ви сказали. Як відбувається, можливо, їх навчання, як ви їх? Для того, щоб стати, так би мовити, офіційно волонтером Червоного Хреста, потрібно пройти курси першої допомоги, це є обов'язковим. Тоді ось вже і починається офіційна волонтерська діяльність. Для того, щоб пройти курси, треба звернутися або до офісу, або зателефонувати
на номер телефону, можна сказати, 068-38-98-304, і можете з'ясувати, коли вам зручно будуть проведені курси першої допомоги, ну, а потім вже можна ставати волонтером. Якщо людина не хоче, наприклад, ну, вивчати першу допомогу, але хоче допомогти, також може звернутись і, ну, допомагати в будь-якому... Та є різні системи, так? В будь-якій мірі, як вона може, якщо людина, наприклад, може вести сторінку в соцмережах, або людина може пороздавати листівки, ну, це також буде потрібно, ну, не обов'язково проходити курси першої допомоги, ну, але це бажано. Ну, хотілося спитати у зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються в Україні, наскільки миколаївці, можливо, стали активними в допомозі іншим, в допомозі на сході України? Допомогою на сході України з принципу незалежності Червоного Хреста український Червоний Хрест не може приймати участь в допомозі на сході. Тому на сході допомагає Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони забезпечують всю допомогу і забезпечення для тих людей. Червоний Хрест національний допомагає, ну, в цьому плані переселенцям. Вони звертаються за допомогою в вигляді, ну, речей або якихось гігієнічних наборів, харчування, ну, або за допомогою психологів або юристів, також Червоний Хрест в цьому допомагає. А щодо звернень містян, зокрема наших миколаївців, хотілося б дізнатись, ну, статистику, чи розумієте, чи так, от, як часто до вас звертаються за допомогою? Ну, кожен день приходить не менше 10 людей. Люди приходять з різними питаннями, не всім можемо допомогти, ну, але намагаємось допомогти і почути кожного. Будь-яке звернення опрацьовуємо, намагаємось якось допомогти. Якщо давайте, не можемо... зокрема, от, може, декілька пунктів, от, що це за звернення, от, з якими до вас звертаються. Ми зрозуміємо, що хвороби – це 100%, можливо, ще якісь є. Ну, щоб люди розуміли, з чим можуть приходити до вас. Ну, з приводу хвороб, якщо людина хвора на туберкульоз, зараз працює дві програми в Червоному Хресті по туберкульозу. Одна фінансується глобальним фондом, інша фінансується МОЗом. Це довгострокові програми, так? Це, це трирічні програми. Люди забезпечуються, які лікуються. Ну, це контрольоване лікування. Тобто людина розуміє, що їй треба лікуватись, вона отримує ліки. Ну, і за це вона отримує харчові набори, гігієнічні набори, забезпечення юридичної, психологічної підтримки. Якщо це просто люди, ну, звичайні, яким треба допомога, ну, наприклад, багато звернень від людей пенсійного віку, вони потребують в основному або якихось продуктів харчування, або речей, ну, в нас є великі склади БУ речей, також, користуючись нагодою, ну, прошу миколаївців за можливості, якщо є речі, які, ну, вже не потрібні вам, можете їх приносити також на проспект Центральний 21 і залишати там ці речі, будуть розфасовані, ну, і ви так допоможете миколаївцям, які потребують цієї допомоги. Слухайте, ну, от уже 100 років, так, Червоному Хресту, от, на вашу думку, що от вам допомагає зберегти саме цю організацію, Червоний Хрест, найгуманнішу, як її називають, і наймилосерднішу організацію в світі, зокрема? Допомагають зберегти волонтери, люди, які хочуть допомагати людям, ті, які хочуть зробити щось корисне і, ну, задіятись. Тобто волонтери, вони міняються, волонтерство це не постійна річ, тому, ну, волонтерів багато, волонтери приходять, і кожен волонтер вносить щось нове в Червоний Хрест, і продовжується діяльність, ну, і також за підтримки Національного комітету та за підтримки Міжнародного комітету Червоного Хреста, ну, здійснюється робота, ну, і вже 100 років працює Червоний Хрест. Так, ну, а взагалі є якісь, можливо, якості, якими має володіти волонтер, і, можливо, ви якось, от, приходять до вас люди, кажуть, хочемо допомогти, можливо, якось ви вже бачите, що він буде довго допомагати, там буде якась, от, в такому плані. Ну, ми нікому не кажемо, ти нам будеш допомагати тиждень, тому йди там погуляй. Ми, ну, будь-яка людина, яка приходить і хоче допомогти, ми знаходимо те, чим вона хоче займатися, чим, ну, що їй цікаво. Наприклад, ну,
такі напрямки, як перша допомога. Якщо людина хоче, наприклад, викладати першу допомогу, вона може пройти курси і викладати першу допомогу для населення. Або міжнародне гуманітарне право. Також можна це вивчити цей напрямок, ну і допомагати в цьому питанні. Ще із напрямків це психосоціальна підтримка. Ну, це цікаво для психологів, для соціальних працівників. Тобто будь-яка людина, ну, якщо, ну, це все такі більш медичні напрямки. Ну, якщо людина, наприклад, електрик, от вона хоче допомогти, ну і з цього приводу є теж робота, ну і кожна людина з будь-якими якостями може допомогти Червоному Хресту. Тобто будь-який, хто хоче допомогти, йому всім знайдеться так, якась робота. Хоча. Ми вам хочемо щиро подякувати, так. По-перше, за те, що завітали, але найголовніше за вашу роботу, тому що люди вам довіряють, покладаються. Знаєте, коли у людини от такі хвороба, ситуації, вже кажуться безвихідь, завжди хочеться знайти тих людей, от, на які будуть захистом і обороною, на яких можна покластися. От ви, люди Червоного Хреста, саме такими є. Ми вам дякуємо. Тетяна, нагадаю, так, я нагадаю, що до нашої студії завітали Андрій Скороход, голова Заводської районної організації, та Олександр Квасов, лідер волонтерського руху Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Дякую вам за те, що розказали. Можливо, люди все ж знову будуть звертатися. Дякую вам і бажаємо успіхів.